Нас знову вітають Карпати. Того разу ми приїхали в село Коростів. Будемо пробувати знов новий маршрут через гору Митрівка, Перекоп і виходити на хребет, де є гора Парашка. Такий кільцевий маршрут буде. Там по дорозі подивимося, чи ще якусь гору зачіпимо. Куди ми там будемо спускатися. Тут така річечка класна. Чистенька. Ну, початок дуже гарний. Супер. Рухаємося. Спустилися до річки, глянути, яка тут водичка. Чи дуже чиста, чи ні. Трошечки маємо. Так виглядає, що вона вже має виток з самої гори якоїсь. З-під гори. Піднімаємося наверх. Таку галявинку зустріли. Вийшли. І тут бачимо брусниця. Вже починає дозрівати. Така червона. Вон тут такий кущик гарний. Але вона ще не дозріла. Гіркувата така. Ну і ми рухаємося далі. Заходимо знову в ліс. Ось і нам показується гора Парашка. Плануємо сьогодні десь в цей район підійти. От так вона. Така лиса. Ну, а ми будемо десь звідси заходити. Можливо, якщо вийде, то зайдемо ще на цю гору. Подивимося по маршруту. Наразі рухаємося далі. І от, знову полонинка. Вийшли нами. Перед нами гора. Перша гора, на яку ми будемо підніматися. Така реальна. Класна трава така. Висока. Супер. Рухаємося кущами такими. Так позаростало тут. Стежка є, але все дуже заросло. Ще трошки і будемо вже на вершині. Ну нарешті вже з'являється хребет. Хребет і вон гора Парашка. Як вона виглядає класно. Ну, а ми далі лісом. Ще трошки, ще кілометр є. І буде гора. Ну нарешті перше прояснення. Вийшли вже з тих хащів. Нарешті полонинка. Тепер буде цікавіше йти. Тут ще ягоди всюди ростуть. Що ще будемо щось збирати. Круто. Вон яка краса. Ми вже на повноцінній полонинці. Там гора Митрівка, куди ми зараз підемо. Ну а за нею гора Перекоп. 1213 якось так метрів має.
Зараз ми тут трошки ягодки позбираємо. Черничка, брусничка. Отак вона тут росте собі ще. Позбираємо трошки і підемо далі. Вже потрошки піднімаємося на гору Митрівка. Це плавний підйом. І далі там вже крутіше буде. Ну от вершина. Хребет. 1180 метрів. І от ми вже вийшли фактично. Оце ж спереду чуть-чуть. Це є гора Митрівка. Ну, а ми далі пройдемося до наступної гори і потім будемо повертати вправо вниз на спуск. І десь там будемо шукати місце для ночівлі. Супер краєвиди, просто як завжди бомбезні. Красота. Ну от, ми на горі Митрівка. І знову краєвид на гору Парашка. На цілий хребет. Бомбезно. Ну а от перед нами вже гора Перекоп. Наступна, до якої ми йдемо. І зразу перед нею десь будемо повертати. Там стежка має бути. Чи вона там є, точно не знаємо, але на карті показано, що десь чуть далі на спуску появляється. Будемо пробувати. Ну, отак. Далі краєвиди. Бомбезні краєвиди. Гора Перекоп. Ми вже майже на місці. Сонце вже заходить. От він і на горі Перекоп. Добралися ми сюди. Такий тут вигляд. Тут навіть щось вирізблено є трошки. Можливо, місце для намету. Хтось, може, тут ночував. І тут, як завжди, Парашка. Гора Парашка. Супер. Красота. Це ми зараз будемо вертатися назад. І будемо спускатися, шукати якесь місце для ночівлі. Все, йдемо на спуск. Трошки вертаємося назад. Бачимо таку картину. На жаль. Зрубаний ліс. І зараз будемо повертати кудись вниз. Там я бачив так круто. Крутий спуск. Ну, треба спускатися. Ну от, пішли ми на спуск.
такими кущами, ожинник. О, зразу ягідка. Можна перекусити. І тут ну і так продовжуємо йти. А вон там вже бачу, дорога якась виходить. Ото до неї так спустимося. І далі вже дорогою має бути нормальний спуск. Ось краєвид. Ну знову парашка видніється. Вже відкриваються нам гори. У своєму гарні, хоч там частина зрубана. І тут вон дорога появляється. І веде вже туди десь вниз. Ну і тут вона зникає. Десь робили, і ще не доробили. Або вже не будуть робити. Ось така ситуація тут. Гарно. Ось наша гірочка, з якої ми тільки що спустилися. Вон аж звітом. Звітом. Дорога йде і пропадає, як ми звітом заходили. І то вже ми такий шлях пройшли. Дорога там незручна, всякі бельки валяються, камені, трава. Тут вже більш-менш рівніше. Ну нічого, і ми йдемо на спуск вниз, там де річка якась тече. Ще десь 1.5 кілометра чи 2. Та й ми вже прийшли. Вон якою дорогою спускаємося. Колись тут зруби були, машини їздили. І які тут ями, які тут рови вода зробила. Досить так круто, майже метр. І тут. Така трапеція. Ну тут вже взагалі сховатись можна. Зараз я попробую спуститися. Опа. Яке тут ровище. Вон палки ставлю. Суперські глибоко. Тут була колись дорога. А що з неї зробила вода? Як порозмивалася? Які яри? Жорстко. Ну, а ми вже маленьку сідловинку проходимо. І зараз вниз ще спускаємося до річки. І подивимося, що там нас чекає. Чи там щось буде добре, чи там буде отаке саме все. Будемо дивитись. Ну, от, спуск. От звітом. Така красива дорога з такими каньйонами, можна сказати. Ну от ми спустилися вже до водички. Така міні-ванночка якраз. Красота. Напевно будемо тут шукати десь якесь місце і будемо тут стояти. Вон яка тут ванна крута, як на замовлення. Чуть не пів метра тут глибина. Супер.
тут окунатися якраз зараз після такого жаркого дня просто ідеально. Так що ми тут залишаємося. От і наступив другий день. Ми тут біля річки собі розбазувалися. Наш намет. Погода має бути гарною. Хоч і вже сьогодні хмари появляються, але має бути без дощу. Зараз щось запаримо, зваримо і будемо рухатись в сторону гори Парашка. Вже на цей хребет будемо підніматися. Це наша сьогоднішня ванна. Так вона виглядає. Ну що, починаємо рухатися. Кавалери вже переночували, поїли, як завжди в дорозі. Йдемо далі. На перевал Бабікоса і через нього виходимо на гору Парашка. Вон, муха вже його їсть. Муха хоч зараз його з'їсть. Так що ми прощаємося з нашим чудовим місцем і рухаємося далі. Річечка чистенька така. Ну а нам туди, наверх. От ми вже підійшли до повороту на гору. І тут нас знову чекає весела дорога з цілими каньйонами. Отак виглядає низ вздовж річки. Ну, піднімаємося. Подивимося, що там буде. Що і як. Ото була дорога. Тут суцільний каньйон, суцільний рів. Вау. Так вимило все. Ну і нарешті по дорозі грибочки знайшлися. Червоноголовчики такі. Ой, який там гарний стоїть. Зараз ми їх будемо збирати. Красота. А ось наші вчорашні гори. Це гора Перекоп. Тут гора Митрівка за деревом. Ну, а ми внизу були. А зараз піднімаємося вже десь 200 чи скільки, чи 300 метрів. Набрали. Йдемо далі. Ну, піднялися ще трошки. І тут панорамка зовсім цікавіша. Знову бачимо гору Перекоп. Вон тут гора Митрівка така полога. Ну і далі простір Карпат. Скільки хребтів. Ну а ми десь сюди напряму будемо лізти через оці от повалені сосни, ялинки. Пташка пішла в обхід, але ми вирішили напряму йти. Поки що стежка йде, але вона там обривається. І проходу так якби немає. Ну, думаю, ми пройдемо, проліземо. От і вже показується гора Парашка знову. За деревами вон тут. Хмарі. Супер, скоро ми до тебе дійдемо. Тут бачимо сліди друзів наших, молодших. Всюди зустрічаються якісь копитні. Копитні, навіть вовк був.
і якийсь рис, здається, була така лапка кругла. Так що тут звірятка є. А вон мідяночка. По дорозі трапилася. Ящірка. Ну давай лізь. Опа. І пішла собі десь. Туда. Ну давай лізь. Вау. Ну от, ми прийшли. Вон видно закінчення дороги, яка колись тут прокладалася. Ну і далі от якісь камінючки, от таке от всяке буде. Ну подивимося. Ну а нам, в принципі, в ту сторону. Так що ми під верх не будемо лізти. Ну будуть такі всякі кущі, зарослі. Легенько прорвемося. От, йдемо, продовжуємо лізти кущами. Дорога закінчилась, але тут не так вже й погано. Сюди чорничка росте, ягід багато. Просто чудесно. Навіть ще якась тут стежка проглядається. Хтось тут ходив. Так що повземо отак потрошки. Ну, без кущів ніяк. Чорниця тут, я не знаю, по пояс. Точно, може навіть і вище. От я стою. От чорничка. Така висока. Де ж та скашка, де ж той вихід? Нарешті ми піднялися з бурелонів, з всяких джунглів на перевал Бабікуса. Так він виглядає. Тут зразу вже вниз йде спуск. Тут підйомчик. І оця дорога, звідки ми виходили. Ну там важко було, там дуже все заросло. А зараз будемо повертати. Починати підніматися на хребет, де є гора Парашка. Ну нарешті вже пішли на підйом якийсь явний. Але дорога така дичина, позначена на карті. Навіть отут маршрут є. Ну тут ніхто не ходить. Все завалено. Все завалено. Так що отаке, прориваємося. Ще якийсь кілометр другий, думаю, вийдемо вже. Ну що ж, ми потрошки перебралися в горгани. Виявляється, що тут такі самі камінчики є. Ну по них приємно йти. Особливо мені. Красота. Ну і вже здається. Ще трошки має бути хребет. І таке буває. На ялинці послизнувся. Опа. Є. Єс. Єс. Вау. Ляпота.
Ну, таке далі. Прориваємося. Ось така трава. Такий хребет вже почався. Ніхто тут не ходить. Якась нібито стежка є, але все заросло. Тут швидше за все якийсь звір ходив. Так, не просто тут по тій траві. Ну так. Ще трохи, думаю. Ще трошки вже буде краща дорога. Вау! Яка місцинка. Які чудеса. Чудеса із дерев. Як вони тут собі виросли. Як вони в'ються. О, а тут як... Що означає вітер дує і диктує умови. Як вони мають рости. Ну нарешті. Нарешті ми вибрали з тих джунглів. І зараз вже будемо більш-менш рівною стежкою йти. І от. От вона парашка вон там далі. Ще пару кілометрів. Чи півтора, не знаю. Якось так. Ну і далі після парашки будемо спускатися. О, тут хтось стояв. Вогник палили. Класне таке місце. Природа тут, краєвид. Бомбезний просто. Вон наші гори. Вчорашні. Так вони виглядають. Такі пласкенькі. Так би нічого серйозного. Ну, якщо підніматися, то трошки є. І от вона. Параскевія. Параскевія. Ти вже в нас на долоні. Бочки прямо біля стежки. Ну нарешті. Гора Парашка. Добралися до тебе. Тяжко було підніматися. Ще з таким рюкзаком. Ще трошечки. І все. А от хребти, по яких ми повезли сьогодні. А за ними там така дорога, що без рюкзаків ще можна ходити, ну. З рюкзаками тяжко. Заросло все. Криве, розмите. Ніхто не ходить. А от сама вершина.
все, вже йдемо на спуск. Червоним маршрутом, як там на карті позначений. І на Коростів. Сонце вже скоро буде заходити. Ну, а ми вниз. Тут перехрещуються дороги. Оця дорога з Парашки зводиться. Це траверс. Тут навіть маршрут позначений. Тут також місця під намети досить непогані. Ну, а ми повертаємо вліво. І потім, а можливо навіть от сюди, отут стежка є. І потім вниз, вниз, вниз. Маємо такий вихід на дорогу зроблену. І сюди повертаємо вниз. Тут червона мітка. І тут такі траверси, в принципі, відсюди можна. Іти далі. Продовжуємо спуск у Корості. А тут паралельно річечка тече. Так що водичка класна. Тільки що набрав, попив чистенько. Можна скористатись. Ми рухаємося далі. Ще десь 4 кілометри. Ось яка по дорозі інформація. Сколіцькі Бескиди. Ось які тут звірятка живуть. Лені, ведмеді, кіт лісовий навіть і рис. Отак. О, вказівник. Поразка 4 кілометри. Довгий 25 кілометрів. Нормально. Ну, а нам ще кілометр вниз. Та й буде закінчуватися наш похід. Місток там. Яка група туристів ще на вечір зібралася. Чоловік десь, не знаю, 30 точно. Ну, а ми вже майже виходимо. Ще трошки по дорозі і вже буде село. Ну от, шлагбаум, прийшли ми. От і кажуть, кінець. Там же далі починається село.